Слідство у справі вбитого Віталія Ващенка, кременецького активіста, дало перші результати. Одна із версій вбивства – це замовлення, але не на смерть, а з ціллю провчити громадського активіста. Повідомили в управлінні Національної поліції Тернопільської області. Також відомо, що група людей, яка скоїла злочин, складалася із 7 чоловіків, що проживають у Кривому Розі. Двох з них уже затримали. Одному з виконавців нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули за собою смерть, взято під варту. Крім цього, нами ще затриманий пособник цього злочину, також він взятий під варту. Встановлено іншого виконавця і організатора злочину, які, на жаль, на сьогоднішній момент не затримані. Вони сьогодні будуть оголошені офіційно в розшук. Усі учасники вбивства раніше судимі. Разом відбували покарання у місцях позбавлення волі. У Кременець приїхали з конкретною метою, за що їм мали заплатити по 50 тисяч гривень, але встигли дати тільки по 500. Скажімо так, те, що ми маємо на сьогоднішній день, ми розуміємо про те, що з першого дня особи, які вчинили злочин, знали, що вони його зробили, вчинили. Розуміли, що їх шукають, проводили дуже великі, дуже серйозні заходи по уникненню від відповідальності, по укриттю чи скриттю слідів злочину, по, скажімо так, ховалися і приховували ці сліди, але, слава Богу, вдалося знайти цих злочинців. Наразі слідство ще триває. Працівники Національної поліції Тернопільської області встановлюють, хто замовник скоєного злочину. Усім винуватцям у смерті Віталія Ващенка загрожує термін від 7 до 10 років позбавлення волі.